А ви без ушей? Бенч, бенч, бенч! Гармата! Да. А это наша пошла? Ну, у нас херсонський напрямок, одна із найближчих ліній розмежувань з противником. Виконуємо бойові завдання, зураження цілей противника, живої сили і контрбатарейної боротьби. Як можна сказати, що прильоти туди вбивають, пострадали? Та постійно, та бачите, тут ні одного живого будинку немає в селі. Вже невозможно жити. Так, да, вже просто. Все. Ми живемо також в розбитій будівлі. А це давно так, або вони за нові? Ну так, це відколи їх вибили з Миколаєва, це при відступі, то вони все рознесли. У нас не дуже далекобійна гармата, то на середній дистанції ми працюємо доволі непогано. Ну, приблизно 5-4 кілометри. Ні, ну пропрацюємо на 10-12 кілометрів стабільно щодня. А, ви? Так. Да. Ще один вопрос. Ви сказали, що фронтова лінія, ну, це активна фронтова лінія, це... Это... Если выстрелить будет, то нужно, чтобы идет. Можем зарядить, потом разрядить. Так, смотри. Ми знаходимося на Херсонському напрямку. Наше місце називається район зосередження або район очікування. Тобто ось ззаді мене ви бачите нашу бойову машину БМ-21 Град. І в випадку отримання координат цілі із району очікування в такому місці ми знаходимося, щоб могли найшвидше доїхати до вогневих позицій і вразити необхідну нам ту ціль. Реактивна система залпового вогню називається БМ-21 Град. Вона створена для враження площадних, тобто опорних пунктів, тобто взводний опорний пункт, при збільшенні кількості машин ротний опорний пункт, для враження легкоброньованих машин противника, тобто БТРів, МТЛБ там і так далі. Ну, я воював з 14-го року. Потім був перерив, в 15-му я звільнився, а зараз, 24 лютого, я знаходжуся на цьому напрямку, я з 1 березня.